Гостею сьогоднішньої програми є представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Чернівецькій області Любов Нечопорук. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня, Марину, доброго дня слухачам Буковинської хвилі. В Україні набув чинності закон про медіа, які зміни тепер чекатимуть на засоби масової інформації в нашій країні. Так, закон про медіа набув чинності буквально кілька днів тому, 31 березня. Зміни, передбачені цим законом, давно вже для нас назріли, давно вже на часі, оскільки попереднє законодавство не враховувало технологій сучасних, так, за якими працюють медіа. Попереднє законодавство не регулювало абсолютно сегмент онлайн-медіа. Відповідно, закон України про медіа, окрім того, що далі регулюватиме аудіовізуальні медіа, так, тобто телебачення аудіальні, тобто радіостанції, тих самих провайдерів програмної послуги, тепер це провайдери аудіовізуальних сервісів. Сюди ж передбачено регулювати друковані медіа, які раніше були друкованими ЗМІ, і онлайн-медіа, і платформи спільного доступу до відео, на які також раніше законодавство не розповсюджувалося. Закон про медіа, бачимо, в який час так він так підписаний, ухвалений і набув чинності. Це період військової агресії, воєнний стан в Україні. Так, закон про медіа дасть можливість значно ефективніше реагувати на ті виклики, які постають в інформаційному просторі нашої держави, в інформаційному полі, і протидіяти державі-агресору. Крім того, стосовно нового, закон про медіа передбачає інститут спільного регулювання, що раніше у нас не запроваджувалося. Що означає спільне регулювання? Це означає, що представники безпосередньо медіа, а органи спільного регулювання будуть створені в 5 різних сегментах: аудіовізуальні медіа, аудіальні медіа, друковані медіа, онлайн-медіа і власне платформи спільного доступу до відео. Тобто ось ці інститути, так, вони будуть спільно виробляти ті критерії, за якими вироблятиметься, розміщуватиметься інформація, і потім будуть виступати експертами, чи відповідає інформація, яка подана, розміщена, так, ось цим критеріям. Тобто і Національна рада за потреби, і самі медіа зможуть звертатися до ось цих органів за експертним висновком. Супер, я бачу в цьому тільки плюси. Звичайно, тільки плюси, тому що безпосередньо індустрія зможе формувати оці принципи і засади роботи. Ось, як на мене, це піде виключно на користь і самому контенту, тому що з одного боку, зрозуміло, це поліпшить роботу галузі, а з іншого боку, це дасть можливість слухачам, глядачам, користувачам отримати в підсумку більш якісні медіа, більш безпечні медіа і більш толерантні медіа. Чудово, чудесні зміни. І тут варто зазначити, що ми мали прийняти цей закон, так, тому що ми на шляху до євроінтеграції. Безумовно, все ж таки реформа в медійному законодавстві – це є одна з 5 вимог Європейського Союзу до України. І треба сказати, що розробники закону, робоча група, працюючи над ним, максимально намагалися імплементувати директиву Європи про аудіовізуальні медіапослуги. Тобто наше законодавство про медіа станом на зараз максимально наближене до вимог Європейського Союзу. Змін у квотах немає? Вони будуть, але будуть згодом. Зрозуміло, що закон не запрацює одномоментно. Є дуже багато механізмів, дуже багато положень, новел, які розраховані на запровадження через певний час. Наприклад, 10 розділ закону «Прикінцеві положення», він передбачає те, що розтерміновано в часі. До прикладу, про ті самі органи співрегулювання. Вони почнуть формуватися через півроку. Зараз
період, коли впродовж 3 місяців до 30 червня Національна рада з питань телебачення і радіомовлення має ухвалити певну кількість нормативно-правових актів, це більше 30 підзаконних актів, для того, щоб цей закон, власне, запрацював. Mm-hmm. І так само це будуть і форми різноманітних заяв, зразки цих заяв, так? Тобто це буде відбуватися, кажу, впродовж найближчих 3 місяців, і якщо говорити про ліцензування і реєстрацію, так, суб'єктів у сфері медіа, то також вона буде можливою через той час, коли оці нормативно-підзаконні акти будуть ухвалені. Mm-hmm. Якщо раніше всі акти Національної ради, їхня переважна більшість, повинна була проходити процедуру юстування у Міністерстві юстиції, це, відповідно, займало і додатковий час, то зараз, виробивши теж оцей алгоритм незалежності регулятора, це один з елементів незалежності регулятора, Національна рада своїми рішеннями ухвалюватиме ось ці нормативно-підзаконні акти. Єдине, що, звичайно, після процесу громадського обговорення, законодавець передбачає, що це не менше місяця, не більше 3 місяців, тобто, орієнтовно, якщо Національна рада 6 квітня винесе ось ці нормативні акти на обговорення, то слід чекати через місяць-півтора-два, ну, до 30 червня максимум. Ось теж дуже така гарна, важлива новація цього закону про медіа – це робота електронного кабінету, так, яким зможуть користуватися всі суб'єкти медіа. Це спростить комунікацію медіа з регулятором, теж дасть можливість економити час, інші ресурси, так як паперові, фінансові і так далі, і так далі. Тому що, по суті, через ось цей електронний кабінет відбуватиметься вся подальша комунікація суб'єкта медіа з регуляторним органом. Тобто і заяви на ліцензування, на реєстрацію, і фінансова аудиторська звітність, і можливість проплатити ліцензійні моменти, реєстраційні моменти, конкурсний збір. І можливість, знову ж таки, реагувати на зауваження Національної ради, тому що, власне, відкриває суб'єкт медіа оцей електронний кабінет, дивиться, бачить там одразу зауваження і одразу вносить правки, а Національна рада, відповідно, теж реагує. Тобто це все мінімізує, так, якісь витрати і часу, і ресурсів, і створює зручну комунікацію. От я з великим задоволенням зараз вас слухаю, тому що це крок вперед, це прогрес. Безумовно. Мені зараз цікаво, чи додалося Нацраді роботи. В Національної ради, я не скажу, що збільшилось повноваження, збільшилося коло суб'єктів, за котрими здійснюватиме нагляд Національна рада. І теж закон про медіа передбачає, зрозуміло, що ті ліцензіати, які зараз мають ліцензії, ці ліцензії будуть чинними і надалі до завершення терміну їхньої дії. Що стосується тих, хто використовує радіочастотний спектр в своїй діяльності, вони залишають ліцензіатами. Ті, хто не використовує радіочастотного спектру, вони стають реєстрантами. А що стосується друкованих медіа, які донедавна були друкованими ЗМІ, у них є свідоцтво на державну реєстрацію як друкованих засобів масової інформації. Закон про медіа передбачає, що саме на час військового стану вони повинні обов'язково пройти реєстрацію. Для тих друкованих медіа, які вже здійснювали діяльність станом до цього періоду, така реєстрація буде безкоштовною. Для тих, хто тільки розпочинатиме цю діяльність, ця реєстрація вартуватиме один прожитковий мінімум. Стосовно онлайн-медіа, їхня реєстрація є не обов'язковою, а добровільною. Тобто, якщо онлайн-медіа висловлює бажання зареєструватися, згідно статті 63, вони надають всі форми, всі переліки і реєструються. Якщо ж онлайн-медіа вважає, що їм реєструватися не потрібно, закон цього не забороняє, вони можуть здійснювати діяльність як онлайн-медіа без реєстрації, але виконувати закон про медіа, дотримуватися норм, вони зобов'язані. Чи є в законі про медіа щось про блогерів? Закон про медіа, якщо вас цікавить, чи він зарегулює блогерів, так, ні, закон про медіа блогерів не зарегулює.
Але є нюанс, якщо, скажімо, блогер, так, власник чи Фейсбук-сторінки, угу. чи Ютуб-каналу, так. чи Телеграм-каналу має бажання зареєструватись теж добровільно, він може це зробити. Закон ага. про медіа йому не забороняє. Угу. І тоді, уже зареєструвавшись як онлайн-медіа, він буде регулюватися нормами закону про медіа. Ну, супер. Мені здається, це і статусніше, правда? Ти вже себе можеш заявляти. Добровільна реєстрація, вона має низку переваг угу. і для онлайн-медіа, так. і для тих блогерів, які би захотіли зареєструватися, тому що це є офіційний статус з одного боку. З іншого боку, це можливість брати участь якраз у тих процесах співрегулювання, тому що можуть брати участь тільки ті медіа, які офіційно ліцензовані або зареєстровані, здійснюють діяльність впродовж 3 років так, у сфері медіа. Тому це з іншого боку. І з третього боку, м'якші покарання за недотримання uh-huh. законодавства, uh-huh. так, тому що теж чітко виписана процедура санкцій ось за недотримання закону України про медіа. І от для ліцензованих онлайн-медіа вони будуть більш лояльними, аніж для тих онлайн-медіа, які не зареєстровані. Uh-huh. Зараз ми маємо в Україні великий телемарафон, єдині новини, значення цього марафону, ну, важко переоцінити. З самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні, так, він запрацював. Я би хотіла вас зараз спитати його важливість зараз, сьогодні. Безумовно, Національна Рада на початку так створення цього марафону теж докладала зусиль і підтримку всіляко різнобічно, щоб цей марафон все ж таки працював в тому вигляді, як він є, тому що безумовно, з одного боку, це є об'єктивна інформація, так? Тому що там спікери беруть участі, які справді транслюють ту інформацію, яка відповідає дійсності. З іншого боку, це об'єднання, так, все ж таки наших громадян. І коли місцеві наші медіа долучалися також до цього марафону і продовжують долучатися зараз, це також крок до єдності. Так. Тому безумовно важко переоцінити значення марафону «Єдині новини». Так. Я вам гарно дякую за інтерв'ю. Хочу всім слухачам нагадати, що гостею сьогоднішньої програми «10 хвилин» з Мариною Скінтаю була представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Чернівецькій області Любов Нечопорук. Дякую, що нас слухали. Дякую щиро, що слухали мене.